При обстеженні небезпечної знахідки піротехніки підтвердили – це авіаційна бомба СД-50. Вона лежала за 200 метрів від основних колій. Як виявилося, це 50-кілограмова авіаційна бомба часів Другої світової війни. Вона знаходилась без підривника, тобто небезпеки як такої вона не становила. Побачили цю небезпечну знахідку під час проведення ремонтних робіт відвідної колії. Рух потягів не призупинявся. Місце виявлення вибухонебезпечного предмету взяли під охорону працівники лінійного відділу міліції станції Сарни. Знахідку звідти вилучили та знешкодили працівники групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону.